Трагедія в пологовому будинку. Родина з міста Славутич звинувачує лікарів у недбалості, яка призвела до смерті новонародженої дівчинки. У лікарні ж стверджують, що робили все можливе для порятунку немовляти. Деталі з'ясовувала Ольга Клюєва. Я должна була цілувати живого дитину, не ходити на кладбище кожен день і цілувати холодний хрест. У родині Ковальчуків досі не можуть оговтатись від несподіваної трагедії. Вагітність Світлани лікарі називали ідеальною. Усі аналізи та регулярні ультразвукові дослідження свідчили, що має народитися здорова дівчинка. Тут все добре по ребеночку, все норма, всі УЗІ, вся беременність протікала дуже добре. Проблеми почалися, коли за всіма попередніми розрахунками прийшов час народжувати, а пологи усе не наставали. У Світлани з'явилось погане передчуття, і вона просила лікарів зробити кесарів розтин. Утім, медики не квапились і радили зачекати, мовляв, природа краще знає. Зрештою, лише за 2 тижні дівчинка народилася із вродженим запаленням легенів і не могла дихати самостійно. Коли дитина народився, він з першим вздохом повинен легкі розправитися. Цього не відбувалося. За словами лікарів, дихання дитини намагались підтримувати ручним апаратом. Найближча повноцінна реанімація для немовлят розташована за понад 200 кілометрів в обласній дитячій лікарні Боярки. І Світлана та її родина з 5-ї ранку благали медиків викликати звідти реанімобіль. Але лікарі з невідомих причин зволікали. Мені дитячий педіатр відповіла, реанімобіль визивається тільки з Боярки. Я буду туда звонить в 8 часов утра. Я у нее спросила, почему в 8 утра. Она говорит, пока не появится на работе там какой-то у них главный, мне нужно спросить, уточнить и тогда отправить машину. Чому лікарі одразу не викликали реанімацію для немовлят, наразі з'ясовує столична комісія. Дівчинка не дочекалась реанімобілю і померла, проживши близько 5 годин. У родині Ковальчуків переконані, що лікарі просто не дали дитині шанс на порятунок і тепер намагаються уникнути відповідальності. Претензія в тому, що вони себе прикривають. Ми конкретно не знаємо, де наші документи, де нам робили розтин нашої дівчинки. Ми нічого не знаємо. У лікарні провели службове розслідування. Наразі ми вважаємо, що грубих помилок зі сторони в діях медиків не було. Але зараз вся документація медична знаходиться в департаменті охорони здоров'я. Родичі померлої дівчинки звернулись до правоохоронних органів і вимагають не лише притягнути до відповідальності лікарів. Я хочу добитися іском і подавати в суд, щоб закрили родильне відділення в нашій лікарні. Для того, щоб там більше ніхто не рожав. Це не є місце для народження нової життя. У нас нету ні реанімації, ні боксів для діток. За словами головного лікаря, пологове відділення міської лікарні Славутича справді збираються закрити. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер».